Вітаю вас в ефірі «Ескулаб». І сьогодні ми поговоримо про сучасні можливості б'юті-медицини. Що надано природою або втрачено з віком, відтепер можна виправити завдяки сучасним технологіям. Яким саме, дізнаєтесь зараз. Надсучасна офтальмологічна клініка мікрохірургії ока Василя Шевчика – це унікальний заклад, який виявляє очні захворювання на ранній стадії, діагностує вже запущені, лікує їх терапевтично, хірургічно та з використанням спеціальних лазерів. Ми запрошуємо всіх пацієнтів, всіх людей нашого міста і області звертатися до нас і бути зрячими все життя. Адреса клініки – місто Чернігів, проспект Перемоги, 119А. Телефони 066 020 41 77, 098 020 41 77. Насолоджуйся гарним зором без окулярів. В нашій студії сьогодні офтальмохірург вищої категорії Олена Чугай. Вітаю вас. Доброго дня. Отож, пані Олена, естетична медицина – це такий великий напрямок вашої клініки. Розкажіть, будь ласка, що можна зробити в вашій клініці, які б'юті-процедури? Крім офтальмології, в нас є, правильно, великий дуже відділ б'юті, напрямок такий, і ми можемо розділити на три великі ще піднапрямки його. Це усунення вікових змін, корекція їх. Другий напрямок – це підкреслення якихось гарних рис обличчя, акцент на чомусь привабливому, покращення зовнішності. І третій напрямок – це усунення деформацій, вроджених патологій, наслідків травм. І таке інше. Це ми можемо досягнути як хірургічно, нам дозволяє високотехнологічна апаратура, мікроскопи дуже потужні, радіохвильові ножі різноманітні. А також є в нас в арсеналі високоефективні якісні препарати, і тут ми можемо терапевтично допомогти пацієнтам вирішити всі їхні питання або проблеми. Давайте поговоримо про ін'єкції краси. От косметологи кажуть, що нічого кращого за ін'єкції немає. Тобто ні креми, ні масочки, нічого не допоможе, треба робити ін'єкції. Чи правда це? І чи робите ви ін'єкції краси у себе в клініці? Насправді це так. Ін'єкції краси – це зараз є золотий стандарт для сучасних активних людей, які хочуть швидко, ефективно покращити свою зовнішність, підкоригувати або усунути якісь початкові вікові зміни або вже виражені досить зміни. За допомогою ботулінотерапії або контурної пластики ми можемо швидко, якісно це все зробити, і людина може продовжувати своє активне життя. Найкраще лікування або усунення проблеми – це її профілактика, це ми гарно всі знаємо. Тому вирішувати проблеми краси треба тоді, коли ще тільки починаються проблеми. І зараз часто приходять молоді люди, які звертають увагу на тип старіння своїх мам або тат і просять запобігти цьому і усунути це в майбутньому. Це найкращий варіант. В цьому випадку ми можемо маленькими дозами, не так часто, як у вікових пацієнтів, зробити невеличку корекцію, це продовжить молодість, і це допоможе уникнути можливих операцій в майбутньому або використання якихось дуже дорогих методів лікування. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, загалом, на які групи діляться ін'єкції? Що це за препарати, щоб, ну, доступною мовою, щоб люди, які з цим ще не стикалися, могли для себе зрозуміти, чим один препарат відрізняється від іншого? Є великі групи ін'єкційних препаратів. На першому місці стоять ботулінотоксини. Це ботулотоксин типу А. Він по протоколу використовується саме перший, і по інструкції використовувати можна його з 18 років, і верхня межа – це 65 років. Насправді це є міф, що ботулотоксини – це для вікових пацієнтів. Цей препарат найкраще працює у молодих пацієнтів, коли активні і гарно виражені м'язи, і тоді найкращий ефект досягається маленькою дозою. Друга група – це філери так звані, це гіалуронова кислота.
Ось, і вона, ці філери відрізняються за своєю молекулярною вагою і напрямком дії. Тобто з більшою молекулярною вагою філери використовуються для надання об'єму, аугментації так званої. Тобто це збільшити губи, наприклад, так? Це роблять філери? Це роблять філери, так. Але найбільша молекулярна вага, такі філери використовуються як імпланти м'яких тканин. Це, наприклад, збільшити або відновити підборіддя, або відновити середню третину або скули. А філери на основі гіалуронової кислоти з найменшою вагою і щільністю використовуються для заповнення маленьких зморшок, невеликих якихось дефектів. Є велика група ще філери на основі гідроксиапатиту кальцію. Хочу окремо зупинитися на цьому препараті, тому що не всі в нас його знають, на жаль. Хоча в світі він самий популярний і самий найбільш препарат, який продається і найбільш ефективним, можна сказати. Це так званий універсальний філер, який в різному розведенні може використовуватися як філер для об'єму або філер для векторного ліфтингу, тобто підтягування шкіри і підшкірної клітковини, і для укріплення шкіри в найбільшому розведенні він може використовуватися. Ще окрема група – це так звані препарати для біоревіталізації, редермалізації, для покращення якості шкіри і група препаратів для мезотерапії. Це вже препарати на основі вітамінів, мінералів, мікроелементів. Входить туди також пептиди та амінокислоти різні. Скажіть, будь ласка, я думаю, що цього боїться, можливо, кожна жінка. Чи боляче робити ін'єкції? Бо я, наприклад, боюся робити, мені здається, що це дуже боляче. Чи правда це? Звичайно, будь-яка ін'єкція – це не є комфортно. І тому виробники додають в препарати лідокаїн або інші анестетики. А ми використовуємо різноманітні знеболювальні препарати для аплікаційної анестезії для максимально комфортного відчуття пацієнта під час процедури, і тоді це стає безболісним і легким, і так звано називають зараз це процедури обідньої перерви. Зробили швидко, людина пішла і працює далі. Тобто навіть далі. Так прийшла, укольчик зробила, і насправді, все, ти гарна. Насправді ін'єкційні методи – це так і називаються процедури обідньої перерви. Прийшли, вкололи ботокс і пішли на роботу, ніхто не помітив, що ви зробили сьогодні. Ось так. А чи викликають вони звикання? От часто жінки бояться колоти і відтягують цей момент до останнього, бо бояться, що є такий міф, що ін'єкційні препарати викликають звикання, бо без них вже більше ніяк. Потім. Ну, це насправді міф, ніякого звикання не викликає, тому що це препарати не психотропні, ніякої залежності не виникає. Абсолютно, можна не боятися колоти. Єдине, що треба колоти і використовувати препарати якісні, відомих фірм, препарати, які пройшли клінічні випробування, які мають сертифікати і легально можуть використовуватись як в Україні, так і в Європі, так і в Америці. А якщо, наприклад, я купила препарат десь в інтернеті, прийшла до вас і кажу, вколіть мені, будь ласка, ви будете це колоти? Ну, це біль наша зараз всіх косметологів, лікарів, які займаються косметологією і естетичною медициною. В інтернеті можна купити все, але препарати відомих фірм, якісні препарати, продаються напряму виробниками, одразу клінікам або лікарям, які пройшли відповідне навчання і мають відповідну освіту. А в інтернеті продаються це фальсифікати на першому місці, а на другому – це препарати, вироблені в сумнівних умовах, сумнівними фірмами, без усіляких клінічних досліджень і сертифікатів. Тобто, якщо я купила в інтернеті, то це вже не сертифікований препарат? Звичайно. Такі препарати несуть небезпеку для нашого здоров'я. Пані Олено, загалом, хто має підбирати препарат і хто має підбирати кількість процедуру? От часто буває таке, от дівчата читала на форумах, скаржаться, що там лікар назначає більше процедур, чим їм здається потрібно. От хто має підбирати курс лікування і препарати? Лікар проходить навчання, лікар
постійно підвищує свій професійний рівень, постійно відвідує різні конференції, майстер-класи і знає все, що є саме сучасне в цьому напрямку. І краще за нього не може знати пацієнт, що йому підійде. Тільки лікар допоможе знати і визначити тип шкіри пацієнта, які проблеми і особливо яка причина спричинила цю проблему і вирішити допомогти пацієнту. Наприклад, часто звертаються пацієнтки з проблемою носогубної складки, заглибини, і просять просто ввести туди препарат. Але спеціаліст, який пройшов навчання, який знає анатомію, який знає всілякі типи старіння, він знає, що причина в цьому полягає не в самій складочці, а в птозі, тобто опущенні середньої третини. Якщо заповнити і відновити цю середню третину, підняти її на рівень, який був раніше, то сама носогубна складка, вона розправиться і не треба туди вводити препарат. Тому зазвичай обов'язково має допомогти пацієнту розібратися в проблемах і підібрати найкращий препарат, один або кілька, і кількість – це тільки спеціаліст з відповідною освітою. І не треба боятися просити показати сертифікат або ліцензії на той чи інший препарат. Ми займаємось дуже давно, більше 10 років, контурною пластикою, реконструктивною і пластичною хірургією, більше 17 років. Ми постійно підвищуємо свій рівень, кожні місяці в два або щомісяця ми відвідуємо конференції, майстер-класи, навчання, і частіше це буває в Європі. Так, в нас є всі сертифікати, вони на видному місці, і любий пацієнт може ознайомитись, подивитись і попитати. І не треба боятися, стидатися, спитати, з якими ви препаратами працюєте, з якими фірмами, і коли ви це почали робити, який у вас досвід роботи. Приватні косметологи дуже часто рекомендують дівчатам купувати одну ампулу там на кількох пацієнток. Чи можна так робити? І чи можна, наприклад, якщо ампула вже відкрита, розтягнути її на кілька процедур? Ну, по-перше, хочу сказати, що пацієнт, він не купляє ампулу чи шприц. Пацієнт, він отримує процедури, він отримує ефект. І скільки ампул я туди введу, одну чи 10, його це не має хвилювати. Він приходить з проблемою, а лікар повинен вирішити цю проблему, все. І, звичайно, ділити не можна. Ні з мама з дочкою, ні подружки не можуть ділити, ні тим більше відкладати шприц, половину шприца на пізніше. Це ні в якому разі не можна робити. А чому? По-перше, тому що в препаратах немає консервантів. Це зазвичай високоочищені гіалуронові кислоти або там інші препарати, які не містять консервантів, вони не можуть зберігатися. А по-друге, під час введення препарату лікар зазвичай робить аспіраційну пробу, перевіряє, чи потрапив він в судину, чи ні, і залишки крові вони завжди будуть в препараті, в шприці, і решта препарату, продукту, половинка, яку ви хочете поділити з кимось, вона буде вже залишками вашої крові. І треба гарно подумати, чи хочете ви чиюсь кров до себе. А що змінити голку, чи все одно є ризик? Все одно є ризик, тому що кров, вона не в голці, вона в самому препараті, в шприці. Угу. Це робити категорично не можна. Розкажіть ще, будь ласка, про мезотерапію. От я читала, що це така дуже ефективна омолоджувальна процедура, яка менш травматична, ніж уколи. Це не боляче, це приємно і вона дуже ефективна. Чи правда це? Це трошки теж є міф, тому що мезотерапія відноситься до ін'єкційних методик. І препарат, який є в шприці, мезопрепарат, він вводиться за допомогою голки так само, як і препарати гіалуронової кислоти або ботоксу. Тобто тип введення точно такі самі, як інших препаратів. Але за складом мезопрепарати, вони відрізняються від філерів на основі гіалуронової кислоти. В мезопрепарат входять вітаміни, амінокислоти, мікромінерали і пептиди, і різні можуть бути коктейлі. А філери на основі гіалуронової кислоти входять чисто тільки гіалуронова кислота. Як метод, цей метод був винайдений досить давно, більше 40-50 років назад, і спочатку його використовували як лікування якихось захворювань, наслідків травм. Але зараз як окрема терапія, як
терапія, мезотерапія як корекція чогось, він не використовується, тому що ефективність його не доказана. Ми можемо використовувати в комплексі тільки з більш ефективними методиками. І то, що цей метод безболісний, не можу сказати, бо так само вводиться голкою, і ін'єкцій досить багато. А як щодо хімічних пілінгів? От їх теж називають як альтернатива ін'єкціям. З якого віку їх можна робити? Чи роблять їх у вас в клініці? Хімічні пілінги за популярністю стоять на третьому місці в світі після ботулінотерапії і контурної пластики, філерами на основі гіалуронової кислоти. Хімічні пілінги, насправді, вони творять дива, вони допомагають нам і розправити зморшки, вони допомагають відновити колір шкіри, якість шкіри, звузити пори. Багато-багато чого роблять і, насправді, омолоджують обличчя. Вони відрізняються за своїм напрямком дії, вони бувають серединні, глибокі та поверхневі. І дійсно, це диво, дійсно, вони дуже ефективні, ми використовуємо в своїй клініці. І тут теж є міфи на рахунок пілінгів. Всі в нас вважають, що пілінги можна робити тільки в холодну пору року. Зараз є пілінги, які є цілорічні, вони так і називаються 365. Їх можна використовувати і в сонячну погоду, і взимку, і весною, восени. Вони є поверхневі, вони є ефективні, вони гарно підходять після відвідин жарких країн, вони відновлюють шкіру, і ми їх дуже полюбляємо. Пані Олено, розкажи, будь ласка, ще такий момент. Скільки мінімально може вартувати процедура ін'єкції молодості? Мінімальна яка ціна? І загалом, як ця ціна формується? Бо чому наші дівчата досить часто роблять ці процедури не у професіоналів, бо вони хочуть зекономити? От чи є якась цифра, от як, наприклад, як обирають вино? Є базова цифра, нижче якої не може коштувати пляшка натурального вина. Я вас зрозуміла. І з ін'єкціями. Яка базова вартість, нижче якої не може коштувати ін'єкція? Багато людей хочуть зекономити, і вони думають, що відносно дешеве лікування десь там на дому, або в приватного косметолога десь, або непонятно в кого, буде дешевше, таке саме якісне. Але перед тим, як відвідати такого спеціаліста, треба запитати в нього і не стидатися, чи є в нього відповідна освіта, чи пройшов він навчання з використання того чи іншого препарату, чи є в нього достатній досвід використання, чи стерильне в нього місце, які саме препарати, ефективні вони, ні, якої фірми, і насамперед, чи має він невідкладну допомогу в разі виникнення небажаних явищ. І подумати, чи дійсно варто це, чи ні. Якісні препарати, насправді, вони не можуть коштувати дешево, тому що вони вироблені в високотехнологічних умовах, на великих заводах, і перед тим, як вони попадають на ринок або до лікаря, вони проходять довготривалі, дорогі клінічні випробування, які підтверджують безпечність препарату та його якість. І, відповідно, ціна їх не може бути дешева. В нашій клініці, якщо конкретно, звичайно, всіх цікавлять цифри. Цифри так, цікавлять. Наприклад, якщо брати ботулінотерапія, і ми використовуємо високоякісний ботулінотоксин типу А фірми, Мерц, це німецька фірма, відома на весь світ, називається препарат Ксеомін. Це саме останнє покоління ботулінопрепаратів, дуже ефективний. В нас коштує одна зона лікування цим препаратом 2000 гривень. Тобто дешевше вона не може коштувати, якщо це дійсно якісні препарати і якісні спеціалісти. Дешевше не може бути, але я скажу, що це ціна досить недорога. Для такого рівня препарату. В порівнянні з Києвом так. Так, і в порівнянні з деякими цінами в Чернігові так само. Якщо ж брати мезопрепарат, то ціна стартує від 3000 гривень. Якщо це гіалуронова кислота, то від 3-4 тисяч і більше. Але кількість препарату визначається вже індивідуально. Одному пацієнту достатньо одного шприца, другому пацієнту і трьох буде мало. І це зазвичай обговорюється під час консультації. Ми
вирішуємо, що найкраще підійде і коли це робити. Пані Олен, розкажіть, будь ласка, про домашній догляд. Що можна робити вдома і що не можна робити вдома? Тобто, наприклад, ну, ті ж хімічні пілінги можна робити вдома? Ну, самостійно купити, зробити, щоб не йти там до лікаря, чи не можна? І загалом, домашній догляд, що, от яка база, що він має в себе включати? Домашній догляд, він має величезне значення, коли людина доглядає себе і використовує кращі препарати, і приходить до косметолога, то зазвичай всі процедури проходять краще, легше. Якщо така людина оперується, що ми бачимо, заживлення ран в неї проходить швидше, краще, ефективніше. Домашній догляд, він включає в себе очищення, тонізування, зволоження та живлення шкіри. Які це будуть препарати, краще обговорити зі своїм косметологом, тому що спеціаліст допоможе вам визначити тип шкіри, особливості її, підібрати найкращий препарат, який, ну, буде підходити тільки вам. Але на цьому домашній догляд має закінчуватися. Якісь більш глибокі впливи краще робити у косметолога в кабінеті під доглядом спеціаліста. Окрім того, що у вас є всі сертифікати якості, сертифіковані, кваліфіковані лікарі, чи даєте ви гарантію на свою роботу? Ну, чи є гарантія, що, наприклад, після уколу там щось там буде не так, чи будуть якісь там негативні наслідки? На організм пацієнта, звичайно, ми не можемо дати гарантію. Але ми можемо дати гарантію на те, що препарати наші дуже високоякісні, ефективні, що вони мають всі сертифікати. Ми можемо дати гарантію на повний супровід пацієнта і підтримку його після в реабілітаційному періоді. Давайте поговоримо ще про таке. Окрім косметичних проблем, ви допомагаєте своїм пацієнтам вирішити естетичні проблеми. Давайте коротенько розкажіть, будь ласка, які саме? Ми можемо багато вирішити проблем. Зазвичай це вроджені якісь патології можуть бути, це косоокість, це птози, це якісь вроджені грижі. Тут ми можемо допомогти хірургічно. Ми маємо високоякісний і потужний мікроскоп, ми маємо радіохвильовий ніж, ми маємо інструменти одноразові дуже-дуже гарної якості. І це допомагає вирішити такі проблеми дуже швидко, в короткий період і скоротити реабілітаційний період. Це такі деформації, які заважають людям жити. Можемо покращити, звичайно, стан навколо очей. Тобто різні види блефаропластик ми проводимо. Класичні блефаропластики, трансконюнктивальні, жиросберігаючі блефаропластики. Ми також видаляємо різні новоутворення обличчя та навколо очної ділянки. Це ми робимо теж за допомогою радіохвильового ножа. З якого віку можна робити саме такі вже серйозні естетичні процедури? Ну, як пластика повік, наприклад, чи видалення тих же папілом, ну, ось з такі процедури. З якого віку можна робити у вас? Ми дорослі лікарі, тому ми свої послуги можемо запропонувати людям з 18 років. Що стосується вирішення естетичних проблем, то це як раніше, тим краще для профілактики щось робити. Якщо це новоутворення, звичайно, з 18 років, будь ласка, приходьте, ми допоможемо вам вирішити це. Скажіть, будь ласка, як правильно і хто має підбирати сонячні окуляри? Як дорослим, так і дітям? І на що треба звертати увагу? Сонячні окуляри – це не тільки красивий аксесуар, це захист нашої сітківки, захист наших тканин ока від впливу ультрафіолетових променів. І купляти такі окуляри треба тільки в оптиках. Тому що спеціаліст вам допоможе підібрати найкращі для вас окуляри і допоможе визначити, що на вас, для вас підійде краще. Наприклад, якщо ви вирушаєте на море або в гори, вам треба окуляри з максимальною ступінню захисту, це четвірка зазвичай. Якщо ви офісний працівник і тільки на вулицю виходите, щоб сісти в машину і поїхати додому, то вам достатньо буде ступеню захисту один чи два. Але треба пам'ятати, що сонцезахисні окуляри треба носити і взимку, і весною, і влітку, і восени, і в сонячну погоду. Особливо взимку небезпечні промені, які відбиваються від снігу і можуть серйозно спричинити проблеми очам.
Дітям захищати очі також необхідно. Носити окуляри дітки вже можуть з 3 років. І допомогти вибрати окуляри допоможуть вам в оптиці. І всі в нас знають, що 40 хвилин перебування дітей на сонці дорівнює 3 годинам, проведеним перед телевізором. Так що думайте, батьки, чи захищати очі, чи не треба. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, що це була програма «Ескулап». І сьогодні ми говорили про сучасні можливості б'юті-медицини. В нашій студії була офтальмохірург вищої категорії Олена Чугай. Дивіться нас наступного понеділка. Бережіть себе та своє здоров'я.